Працівники харківської компанії, яка виробляє профілі та профнастили, зараз працюють у Хмельницькому. Нині завантажують до машини свою продукцію. Контролює процес прокачок Олег Сипка. Я збираю закази, ми їх зачалюємо і відвозимо в машину, кладемо, упаковуємо, вже там, некоторі ми упаковуємо вже на машині, а некоторі вже запаковані здесь, але здесь вже запаковані, як правило, стандартний. Там у нас йде метр на два палети, вони вже, ми їх готуємо зарані і тоді вже відправляємо на машину і ставимо. Прокатчиком у компанії Олег Сипка працює 5-й рік. Розповів, як перетворює метал у профнастил. Чтобы прокатать металл, нужно сначала открыть бухту, зарядить ее, поставить на станок, на размотку, которая разматывает металл. Дальше мы разматываем немного металла, засовываем в станок его, и он прокатывает, то есть роликами формируется профнастил, и дальше выкатываем, собственно, уже готовую продукцию. Олег Сипка приїхав до Хмельницького разом із компанією, в якій працює, бо, каже, мав можливість і любить свою роботу. Підприємство було вимушено виїхати з рідного Харкова, в якому працювало з 1996 року, через широкомасштабне російське вторгнення, розповіла його директорка Наталія Єпішева. На вивезення потужностей виробництва, каже, знадобилося близько 2 місяців. Виїжджати почали в кінці березня. Переїжджали в дуже складних умовах під постійними обстрілами. Це була робота 24/7 всієї команди, починаючи від керівників до всіх робітників компанії, які були в цьому задіяні. Дуже часто було таке, що по залізній дорозі нам подавали вагони, але ми не могли їх загрузити, бо під обстрілами були. Було таке, що і під самими обстрілами хлопці ховалися під вагони, було жахливо. Але дякую нашим людям, все нам вдалося. Хмельницький для переїзду, за словами Наталії Єпішової, обрали через наявність тут відповідного приміщення. Після початку війни всі поїхали на Західну Україну, всі почали шукати приміщення. Приміщень, на жаль, дуже мало в Західній Україні, які підходять для такого роду виробництва. Чому? Тому що приміщення, які як логістика, їх дуже багато. Але вони всі невисокі, в них немає ні кранів, нічого. Нам потрібно було приміщення саме з кранами, які підіймають до 10 тонн. У Хмельницькому приміщення компанії складається з 2 залів. В одному виробляють профнастили, в іншому – профілі. До виробництва залучають і місцевих жителів. Хмельничанин Руслан Москалюк робить профілі. Ставиться штрип з металом, определеної ширини. Заводиться в машину під всі ролики і настраюємо, щоб профіль був рівний, а тоді запускаємо процес. Ця харківська компанія – одна з 23 підприємств-переселенців, які скористалися допомогою міської влади і наразі працюють в обласному центрі, розповіла начальниця управління економіки Хмельницької міськради Оксана Новодон. Ті, що скористалися програмою, це більш такі великі підприємства, які представляють металообробну, машинобудування, легка така ж промисловість. Однак багато є і представників сектору IT, які не користувалися послугами, наприклад, міської ради, оскільки вони самостійно переїхали, їм більш мобільно і легко це зробити. Загалом 5 десятків підприємств України розглядали Хмельницький для переміщення своїх потужностей від початку повномасштабного російського вторгнення. Здебільшого це виробництва з Донецької, Запорізької, Київської, Харківської та Чернігівської областей. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.